Друзі, вітаю вас усіх на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептиком однієї дуже класної вітамінної пасти. Ця паста буде на основі горіхів, сухофруктів. Кожен з нас підшукує зараз якісь такі вітаміни, які можна вживати під час осінньо-зимового періоду. Тому сьогодні поділюся цим рецептом. Паста дуже легка в приготуванні, а саме основне, що дуже-дуже вона поживна. Паста ця називається паста Амосова. Вперше її придумав вчений хірург Микола Амосов. І побачив, що після того, як його пацієнти вживали протягом певного періоду цю пасту, почали краще одужувати, спостерігалося, що покращилася робота серцево-судинної системи. Зараз, як ви бачите, в осінній період всіх заложені носи. У мене, до речі, теж заложили ніс. Відчувається така легка втома. Тому я почала шукати в інтернеті, які ж вітаміни можна попити. І випадково натрапила на статтю, де розповідалося саме про цю пасту. Тому вирішила сьогодні приготувати, показати вам повний рецепт її приготування. Ця паста в повному обсязі замінить ті дорогі вітаміни, які ми купляємо з вами в аптеці. Але користі від домашньої пасти буде у 10, навіть у 100 разів більше. Ну що ж, давайте будемо з вами зараз готувати. Покажу, які інгредієнти потрібні нам для цієї пасти. Отже, для приготування цієї пасти нам потрібні родзинки, чорнослив. Чорнослив нам потрібний сушений, а не вялений чи копчений. Звичайний такий сушений чорнослив. Також нам потрібен інжир, курага і горішки. Горішки у мене ось звичайні, домашні. Ви можете використовувати різні за своїм смаком. Можете додати миндаль, можете додати кешу. Всі горішки, які ви полюбляєте, в цю пасту входять. У мене ось домашні, буду робити із такими. Також нам потрібен імбир і потрібен мед. Нагадую, що всіх інгредієнтів кожного нам потрібно по 200 грам. І потрібно 100 грам лимону. Ну, це десь приблизно ось такий лимон. Зараз я почищу імбир і лимон. Лимон я оберу цедру, а білу серединку я викину, тому що вона дає гіркоту. Всі інгредієнти ми перекрутимо з вами на м'ясорубку і всі перемішаємо. Ось приблизно десь таку середню нам потрібно посудину. Зараз я очищу цедру лимона, тому що вона дає свій аромат, свої властивості. А ось цю білу середину я повністю викидаю, тому що вона дає гірчинку. Так, ось усе, лимон ми почистили, зараз його наріжемо. Насіння нам потрібно достати, насіння нам не потрібне. Так, дивіться, порізали, достали ми всі кісточки і будемо зараз закидати в нашу м'ясорубку. Імбир ми очистили і нарізаємо ось такими невеличкими кільцями, щоб нам було легше його перекручувати на машинку. Все, дочистила далі весь імбир і будемо зараз його перекручувати. Так, імбир ми повністю весь перекрутили, тепер будемо далі перекручувати наші родзинки. Наші родзинки перекрутили, тепер будемо перекручувати горішки. Чорнослив.
залишився в нас інжир. Дивіться, ось така маса у нас вийшла. І будемо тепер додавати 200-250 грам домашнього меду. Зверніть увагу, що мед потрібно, щоб був різнотрав'я. Маса у нас вийшла досить густа. Будемо дивитися, скільки нам потрібно додати меду. Приблизно грам додаю 200-250. В залежності від того, наскільки маса наша буде рівномірна, однорідна. Зараз побачимо. Перемішаємо і тоді додамо мед. Так, пасту я трошки перемішала і буду додавати зараз мед. Ой, у нас так сонячно, сонечко засліплює трошки. Це десь буде приблизно половина цієї баночки. Так, ну ще не половинка, значить додаємо ще. І все треба нам ретельно перемішати. Трошки сонячно і засліплює сонечко нам камеру. Пасту треба добре вимішати, щоб все гарно перемішалося і всі компоненти були однорідними. Так, поки перемішую, розповім вам трошки, як зберігати. Пасту зберігаємо в прохолодному місці. Це може бути холодильник, а можна ставити в погріб. Вживати таку пасту потрібно дорослим по столовій ложці 2-3 рази на день. Діткам порцію ми зменшуємо, даємо по одній чайній ложці так само 2-3 рази на день. Так, ну ще трошки перемішаємо. Термін зберігання такої пасти приблизно 2 місяці. Нагадую, що в прохолодному місці. Така паста буде підтримувати наш імунітет протягом усього осіннього періоду. Так що і ви всі спробуйте її приготувати. Вона дуже-дуже смачна. І будемо розложувати її у баночки. Це неймовірна смакота. Обов'язково спробуйте приготувати, тому що це, знаєте, такий енергетик буде для нашого організму. Всі інгредієнти дуже смачні, а в поєднанні з медом це просто неймовірно. Немає у мене слів. І мені здається, що таку пасту можна брати з собою десь у дорогу. Якщо десь ви їдете і немає можливості перекусити, то мені здається, 2-3 ложечки ось такої пасти підтримує ваш організм в повному обсязі. Замінить вам всі потрібні вітамінки і, звичайно, організм буде ситий. Мені здається, що таку пасту можна було б замотати, знаєте, у фольгу, такою ніби колбаскою, підморозити в морозильнику, і можна було б навіть нарізати її на кусочки, тому що паста неймовірно густа. І її можна було б чуть-чуть підхолодити. І можна навіть зробити такі цукерки кругленькі. Діти, мені здається, б з задоволенням б їли. Так, ну я зараз розложу всі повністю і покажу, скільки у мене вийде. Дивіться, у мене із цієї порції вийшло ось таких 3 баночки. В мене ось цих 2 трошки менші, тут десь по грам 400 і 1 півлітрова баночка. Ось така порція у мене вийшла пасти Амосова. Ну що ж, я бажаю всім здоров'я, заздалегідь запасайтеся вітамінчиками, готуйте смачну таку пасту Амосова, яка буде підтримувати ваш організм в осінньо-зимовий період. Ну і, звісно, не забувайте про свіжі вітамінчики. А на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім дякую за перегляди, підписуйтеся на мій канал, коментуйте, стежте. На сьогодні все. Всім пока-пока.